у мене таке відчуття, що найуспішнішими підприємцями в лапках у владі є, наприклад, Служба безпеки України. Тому що ви не знайдете жодної декларації працівника Служби безпеки в цьому реєстрі. Тому що вони своїм розпорядженням закрили свої декларації. Вони закрили своїм розпорядженням декларації, бо вони... Не ну, начебто, по закону не имеют на это вони права? Не мають права цього по закону, це публічна інформація, тому от у мене виникає такий театр, якийсь абсурду я бачу. Але тут важливо для розуміння далі. Я вважаю, що для НАЗК і НАБУ зараз це буде лакмусовий папірець. Якщо ці органи не доведуть законність цих коштів, тих людей, які їх показали, ми покажемо, що ці органи на нічого не здатні. І це дуже-дуже погано, бо ми ніколи в житті не повернемося знову до цього питання саме боротьби з корупцією. Також погоджуюсь з тими колегами, які кажуть, що це не є нульова декларація. Коли ми кажемо про нульову декларацію, ми можемо казати виключно про амністію капітала. І то для приватного сектора. 100% ніколи в житті не повинна бути корупція обнульована.